Ей, солдат. Що? Ти рибу руками зібрався ловити? Ні. Вудку свою не хочеш взяти? Хочу. Тоді ходімо. Ось, тримай. Тепер вся риба твоя. Чиниш і виспиш. Мій одурений забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Речі Посполитій, коли ж бурнув тебе Богдан? А потім хотів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Хіба не жах, своєї зброї не маєш ти в ці скорбні дні? У тебе так, 2-3 герої, а решта – велетні дурні. У тебе так, все безголов'я, що на багно кричить, блакить. Якби я міг, якби зумів я, тебе в країну воскресить. Ось такий вірш про нашу Україну для військовослужбовців, що зараз знаходяться на передовій, прочитала 10-річна Анна із міста Житомир. Новини зі Сходу. Сьогодні, 22 жовтня, бойовики 33 рази порушували режим тиші. Найгарячіше було поблизу Кам'янки та Пісків. Наші військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. Троє бійців отримали поранення. За життя одного військовослужбовця лікарі боролися більше години. Наразі його стан... Що ти? Пощупай пульс. Макс! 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 Тихо. Не заважай! Розлука з домом дала мені чітко зрозуміти, кого я люблю і чого дійсно бажаю. Це було справжнє випробування часом. Раніше я навіть не усвідомлював, наскільки сильний зв'язок між нами. Мій рідний друже, любий Житомир, так хочеться знову побачити тебе. Пройтися тими вулицями і стежками, якими колись ходив до школи, вдихнути на повні груди твого повітря і знову відчути, що ти серед своїх рідних, що ти знову вдома. Затища сьогодні якесь. Перед бурі. Що ти там постійно вистругуєш? Себе. Себе? Ось дивись. Повернуся до себе в Житомир. Так.
і знайду там собі дівчину. А потім з'явиться у нас маленький янголятко. А можливо буде двійня.